Всім привіт! Мене звати Яна, мені 15 років, скоро буде 16. І я б хотіла розпочати вести свій влог, тому що, мені здається, це дуже класно. І запам'ятовуються дуже класні та цінні моменти. Мені дуже сильно подобається знімати, монтувати ці відео. До речі, прорекламую вам свій інстаграм. Ось тут буде назва. Також мені дуже-дуже подобається кондитерська сфера. І я вже починаю робити ці всі різні десертики. І якщо ти зараз дивишся це відео, то я тобі дуже вдячна, що ти його дивишся. Сподіваюсь, воно тобі вам сподобалось. Бо я дійсно хочу запам'ятати всі свої моменти з життя. Бо мені дуже подобається знімати все. І я хотіла поділитися частиною свого життя разом із вами. Я сподіваюся, що в подальшому я буду знімати більше відео. Також я дуже-дуже люблю подорожувати. Я відвідала всього лише 5 країн. Це Польща, Словакія, Австрія, Угорщина та Хорватія. Дуже вам раджу відвідати Хорватію, тому що там дуже-дуже гарно. Дуже дякую тому, хто підписався на мене, підпишеться. Я сподіваюся, вам будуть подобатись мої відео. Тому дуже дякую за перегляд цього відео. Всім па-па! І, до речі, хотіла щось сказати. Якщо вам щось не подобається в подальших моїх діях, то, будь ласка, не дивіться відео, або я не знаю, чи взагалі хтось подивиться це відео, і я вже таке не дивлюся. І хотіла вам сказати, що дійсно я... Блін, я так хвилююся.